Студент другого курсу групи ТДН-20 Козак Святослав. Клас викладача – заслужені артистки України, доцента Гончарук Олени Миколаївни. Концертмейстер Іваненко Майя Володимирівна. Вірш Євгена Гуцела. Музика Олександра Білаша. Заграй мені. Заграй мені, мій смутку, в кожу пору, щоб я не знав сумних високих дум. Коли з гілля летять кленові зорі, коли в кленових зорях я йду, коли з гілля летять кленові зорі, коли в кленових зорях я йду. Останній день святкової зажури, яка так гостро душу пойняла. Заграй мені, мій смутку, на бандурі, і дічі ночим голосом заплач. Заграй мені, мій смутку, на бандурі, голосом заплач. Лиш не ламай бандурі срібні руки, лиш не ламай бандурі срібних рук. Нехай цвітуть немов лілеї звуки, лілеєю цвіте хай кожен звук. Нехай цвітуть немов лілеї звуки, лілеєю цвіте хай кожен звук. Заграй мені, мій смутку, в кожу пору, щоб я не знав сумних високих дум. Коли з гілля летять кленові зорі, коли в кленових зорях я йду, коли з гілля летять кленові зорі,